До Тернополя на навчання приїхав семінарист з Франції. Тут протягом 10 днів Жером Тома удосконалював свою українську мову та проходив практику, щоб потім служити в українській греко-католицькій церкві. Я приїхав до України, щоб говорити, щоб спілкуватися по-українськи, тому що мені треба прогресувати. Якщо я стаю священником у Франції, я буду стати священником для українців, тоді мені треба проповідувати, сповідати по-українськи. Тоді я б хотів говорити вільно українською. Спочатку Жером Тома навчався богослов'я в православному інституті Сен-Серж у Парижі. Проте зараз семінарист опановує навчання в католицькому університеті. Я можу казати, що коли я був молодший, коли мені було 13, я втратив віру, а через філософію у школі і потім в університеті я ще став віруючим. І моя віра розтала, і я отримав покликання від Бога, щоб стати священником. І для мене це шлях. Я хочу показати, що Бог є живий. Бог не тільки існує, Бог живий. Бог дбає про нас. Вступивши на навчання богослужіння, жодної миті не пошкодував про свій вибір, каже семінарист. Я також маю греко-католицькі корені, але моя мама з Лівану. А мені більше подобається візантійський обряд, ніж греко-католицький обряд. Я знайшов українську парафію у Льоні, то місто у Франції, і так я мав відчуття, це тут. Тут є покликання. Я почав приходити кожної неділі, я вчився, як співати. Я ще не говорив українською, а вже міг співати літургію по-українськи. А потім священик казав мені, але ти хочеш кожного дня навіть приходити до нас, чи ти не хочеш стати священником у нас? І так почало. Українську мову Жером Тома вивчає вже 4 роки та розповідає, з якими труднощами зіткнувся при її вивченні. На початку я мав пари через інтернет з утичелькою, що живе у Львові, через УКУ, ви знаєте, УКУ. Вона навчила мені мову через рік, а потім через спілкування у церкві, особливо і з українцями взагалі, я міг прогресувати. А мені було дуже важко на початку, тому що мова дуже, дуже інакша. Є ці відмінки, наприклад, на голосі також, це для мене це страшно. Розповідає Жером Тома і про відмінності побуту в Україні та Франції. Українці дуже сміливі. Я не думаю, що якщо ми б мали війну у Франції, я не впевнений, що ми так багато волонтерів, людей, що хочуть допомогти і так далі. Ми війна для нас це дуже давно. І я думаю, що ми втратили сенс сміливості. Я думаю, що українці дуже щедрі. Всі українці хочуть дати мені подарунки. Я отримав так багато подарунок, що я думаю, що мені треба ще одну валізу, щоб повернутися до Франції. Наступний свій візит в Україну Жером Тома планує наступного року, коли стане деяконом. Каже, зараз його головна мета – служити в українській церкві та бути з українцями, особливо під час війни.